формуємо роли з лаваша, для цього беремо лаваш і намащуємо його крем-сиром. Поки що лаваш відкладаємо і беремо укропчик, нарізаємо мілко для того, щоб посипати крем-сир. Взагалі до будь-яких страв намагаюся додати зелень на основні прийоми, на сніданок, обід, на вечерю. В зелені дуже багато вітамінів. Тобто навіть взимку ми зелень з раціону не виключаємо. Огурчик ми його нарізаємо довгими слайсами і викладаємо на лаваш. Після огірочка у нас іде сьомга. Нарізаємо її також на слайси. І викладаємо на лаваш. Тепер скручуємо в рулет. І нарізаємо на роли. Такі лаваш-роли можуть вам слугувати перекусом або ж прикрасити святковий стіл.